Ваші думки щодо того, що робити з людьми, з акторами, співаками, які виступають в Росії сьогодні під час війни та окупації? Я з моральної точки зору погоджуюсь з тим, що говорить пан Макаров, але оскільки я юрист, я змушений нагадати, що Конституція України забороняє позбавляти громадян України громадянства і видавати їх третім державам. Тому очевидно, що юридично це реалізувати немає можливості, тим більше, що Конституція записала це в розділ, наскільки я пам'ятаю, саме прав громадян, і там же написано, що ці права ні в якому випадку не можуть бути скорочені навіть шляхом внесення змін до Конституції. Тобто цю норму навіть неможливо змінити. Це просто мені говорить юрист, але я також вважаю, що це абсолютно ненормально, коли йде війна, їздити на заробітки, публічно розважати людей, які окуповували Крим, які зараз воюють проти нас на Донбасі, які регулярно вбивають українських військових, і добровольців, і волонтерів. І це продовжується вже 5 років, більше 5 років по сьогоднішній день. І далі закривати очі на цю проблему, в принципі, якщо ми будемо далі це робити, то ступень толерантності до таких подій, вона стане шкідливою настільки, вона почне становити загрозу вже українській державності. Тому що якщо ми не зважаємо на це все, я от чесно не уявляю собі, якби в 40-му році, наприклад, в Лондоні влаштовували показ фільмів Лені Ріфеншталь, посилаючись на те, що це велике мистецтво, хоч і пропаганда нацистська, але, мовляв, це ж якісно зроблено. Я просто не уявляю собі, щоб мешканці Лондона зробили з тим, хто б з такою ініціативою виступив.